Військовослужбовці 126 ї бригади повітряного спостереження військовоповітряних сил Сербії розпочали тренування на новітніх французьких радіолокаційних станціях GM 400. Про це повідомляє офіційний вебсайт Міністерства оборони Республіки Сербія. На даному етапі військовослужбовці отримують навички експлуатації французьких радіолокаційних станцій, які забезпечать Сербію передовими засобами виявлення далекодіючих цілей. Крім моделі gm 400 військово-повітряні сили Сербії отримують кілька радарних станцій GM-200, які покращать можливості обліку та доповнять наявний парк американських ТПС-70 та британських радіолокаційних станцій Маркоуни з серії S. Вперше відомості про закупівлю нових радіолокаційних станцій gm 400 стали відомі у грудні 2021 року, коли міністр оборони Сербії Небоша Стефанович відвідав базу 126-ї бригади повітряного спостереження і повідомив про плани придбання нових систем. Загалом Сербія замовила чотири станції GM-400, які Разом з радарною станцією середнього діапазону GM 200, а також станціями GM 60 і gs 40, забезпечить повне радіолокаційне покриття території країни. Радіолокаційна станція GM 400 була розроблена експертами французької компанії Sales у 2007 році та має здатність виявлення повітряних цілей на відстань до 470 км у стандартній версії та до 515 км у версії Альфа. Використання активної фазованої антенної решітки в діапазоні S дозволяє виявляти непомітні цілі на великих відстанях і фокусуватися на знайдених цілях в певному секторі огляду. Радіолокаційна станція використовує одну поворотну антенну решітку, яка здатна робити 10 обертів за хвилину. Крім того, наразі проводяться дослідження з впровадженням системи штучного інтелекту, яка автоматизує класифікацію цілей та виявлення об'єктів, які можуть представляти загрозу.